Це Трампа, то він терміново зараз займається тим, що шукає гроші для своєї передвиборчої кампанії. Тому що у Байдена в цьому питанні значно краще все. Він навіть звернувся до мільярдера Ілона Маска. І як пише видання New York Times, зустріч з донорами республіканців, на якій мав бути Ілон Маск, вона відбулася у Флориді. На ній Трамп вихваляв Ілона Маска перед прибічниками, висловлював сподівання на те, що вдасться провести зустріч віч-навіч. Зараз незрозуміло, чи планує Маск витрачати частину своїх статків на користь Трампа, чи не планує. Але наближені люди, які мають, як це називається, доступ до тіла Ілона Маска, кажуть, що той хоче поразки Байдена на виборах, тому, в принципі, готовий інвестувати у передвиборчу кампанію Дональда Трампа. Зараз президент Сполучених Штатів має дуже велику фінансову передвиборчу перевагу. Дональд Трамп цього на даний момент не має.